Новини Клесівської територіальної громади. Інформація щодо поширення коронавірусної інфекції по Клесівській громаді. Головний лікар КНФ-центр первинної медико-санітарної допомоги Ірина Гаврилюк повідомляє, що за минулий тиждень на території громади було зареєстровано 10 випадків захворювання на COVID-19, а в пунктах вакцинації щеплення отримали 127 осіб. Також був виїзд на пункт щеплення до міста Сарни, де проведено 42 ін'єкції. На сьогодні в ЦПМСД наявні вакцини Pfizer, AstraZeneca, Модерна. Головний лікар КНП Клесівська районна лікарня Тетяна Степанець інформує, що станом на 10 січня у закладі на стаціонарному лікуванні перебувають 5 пацієнтів з пневмоніями. Це жителі Клесова, селища Бутея. Усіх хворих ПЛР-тести негативні. Вкотре закликаємо та наголошуємо: дотримуйтесь встановлених протиепідемічних правил, бережіть своє здоров'я та здоров'я ваших близьких. А використання масок, антисептиків та дотримання соціальної дистанції знижують ризики захворювання. Новини Клесівської територіальної громади. Дитячий фольклорний ансамбль «Пташечка» Клесівської дитячої музичної школи 9-10 січня відвідав 5-й всеукраїнський багатожанровий фестиваль-конкурс «Розмаїті самоцвіти». Зі Львова учасники ансамблю повернулися з перемогою, першим місцем номінації «Фольклор». Щиро вітаємо юних пташечок та їх керівницю Юлію Симончук із заслуженою перемогою. Бажаємо подальших успіхів і творчих злетів. Оголошення. До уваги громадян, які перебувають на квартирному обліку в Клесівській селищній раді і користуються правом на отримання житла. Просимо вас надати у відділ економіки, інвестицій, інфраструктури житлово-комунального господарства, комунальної власності, містобудування та архітектури для заповнення форми подання інформації до Єдиного державного реєстру громадян до 11 лютого 2022 року наступні документи. Копія паспорта всіх дорослих членів сім'ї. Копія свідоцтва про народження неповнолітніх дітей. Копія технічного паспорта на будинок або квартиру, копія документа, що підтверджує право власності на будинок чи квартиру, будинкова книга. Громадяни, які не підтвердять своє право на отримання житла, буде знято з квартирного обліку. Нагадуємо, що дізнатися про життя громади ви можете на нашому сайті klesivskagromada.gov.ua та фейсбук-сторінці Клесівська селищна рада. А на хвилях радіо Полісся почуємося наступного понеділка о 13:00. Інформаційну добірку новин Клесівської територіальної громади для вас підготувала Ольга Мартинюк. Новини Клесівської територіальної громади. Добрий день, дорогі радіослухачі. Продовжуємо вітальними побажаннями для працівників Технобуду, які зазвичай у цю пору у студії з вами Марія Кошин. Отож, поїхали. 1 січня свій день народження відзначили Федір Кічан, Сергій Кузьмич, Олександр Класовець, Микола Білецький та Дмитро Симоненко. 2 січня день народження у Юрія Опалька та Івани Шевчук. 3 січня своє новоліття відзначили Володимир Поляк, Петро Грицкевич. 4 січня Володимир Єленець, Іван Царук, Юрій Никончук та Надія Заяць. 5 січня – Лідія Мочкало, Василь Грицкевич та Руслан Грицкевич. 7 січня у свята Різдва святкували своє день народження Борис Солод, Олександр Цимбаліст та Ігор Яцкевич. 8 січня – Іван Мельник. 9-го – Надія Покита, Валентин Ткач, Назарій Шевчук. 10 січня – день народження у Дмитра Біляєва. А 13-го – у Олександра Гладюка та Валерія Гіса. Тож, дорогі іменинники, щиро зичимо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, повсякденних радостей, побільше позитиву, надійних людей поруч, здійснення усіх мрій та бажань. Нехай кожен день буде для вас днем нових приємних відкриттів. З днем народження, дорогі іменинники! І, як зазвичай, на завершення музичне вітання, яке звучатиме сьогодні у вашу честь. Чому я дзвоню? Бо дуже сильно тебе я люблю. З днем народження, з днем народження! Знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно люблю твій день народження, день народження. Не
було кордонів поміж нами, поміж нашими серцями. Просто їх не виникало, просто ми не вимикали не на мить зв'язок, що між нами майори, тримішини лок. Подзвони мені лилток. Ніколи мені не забажали наші довгі розмови. Якби ти тільки знала, як мене врятували тоді твої слова. Я чекаю, коханий, я назавжди твоя. Я напишу, мала, я повертаюся додому знову. Будемо разом, повір моєму слову. Я сам як привід, шукаю привід, сказати привід. Передзвоню, мала, я майже-майже тут. Бувають чужі голоси, мене по всьому світу звуть. Але ти знаєш, що для мене тільки ти одна. Тому дзвоню, щоб повернути я тобі твої слова. І знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно тебе я люблю. З днем народження, з днем народження. І знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно люблю твій день народження, день народження. Завжди буду поруч і сам віддаю тобі серце, а зорі небеса. І коли серед ночі дзвонить телефон, я хапаю його і забувши про сон. Як ти, моє кохання, скажемо в унісон. Цей день, твій день, прошу почу тобі з днем народження. Чи продовжимо? І знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно тебе я люблю. З днем народження, з днем народження. І знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно люблю твій день народження, день народження.